У Харкові на вулиці Академіка Павлова сталася страшна аварія. Зіткнулися одразу три автівки. За попередньою інформацією, близько 10-ї вечора автомобіль «Шевроле» їхав у напрямку ринку Барабашова. За словами свідків, від дощу по дорозі просто текла вода, тож через слизький асфальт водій «Шевроле» не впорався з керуванням і вилетів на зустрічку. Вже там врізався у «Фольксваген», а потім ще й у «Нісан». В результаті аварії водій «Шевроле» помер на місці пригоди. Інші учасники ДТП не постраждали. Стан їх задовільний, не знадобилося їх транспортування до лікарні. Загиблому було 36 років. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі правоохоронці працюють над з'ясуванням усіх обставин аварії.